не носить ані одної окулярів. Без окулярів прекрасно бачить. Так що дякуємо, Матінко Божа, якщо то чудо tu сталося, і потім великі чуда tu виявлялися, то ми віримо, що допоможеш нам і вислухаєш молитви і занесеш до Ісуса, щоб зберіг це святе місце. І очевидно монастир отців Василіян, щоб повернулися. Розпочинаємо молитвою до Ісуса і до Пречистої Діви Марії. Божественний наш Спасителю, Господи Ісусе Христе, пошли Твоє щедре благословення на Твою церкву, на святішого Отця, на все духовенство. Дай витривалости праведним, наверни грішників, просвіти невіруючих, благослови наших батьків, дітей, молодь, друзів, доброчинців, допоможи вмираючим, звільни душі в чистилощі і пошири на всі людські серця Твою любов. Амінь. Свята і преблагословенна Діво Марія, Мати Божа і Мати наша, до Тебе прибігаємо і молимо. Ти, що не опускаєш нас ніколи, подай нам свою материнську ласкаву руку, в теперішні потреби, журбі і скруті. Віримо і признаємо, що Ти чудесна опіка опущених, терплячих і засмучених. Тому покладаємо на Тебе всю нашу надію. Поможи нам грішним у цій потребі. Тобі, ласкава Мати, віддаємо і поручаємо всі наші справи, а всі прикрощі і клопоти жертвуємо Господеві на прощення наших гріхів, за великі справи Святої Церкви, за кращу долю нашого народу та нашого. Благодатна Марія, Господь з Тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою, І п'ятниці молитися кожний дома за дітвору і за вчителів. Добре. Тепер буде молебень і роздайте, що ви маєте. Тому то ми до Тебе припадаємо і збави від усяких негод рабів Твоїх. Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і годі. Сіві скорбних радих і пригнічених заступничих, і голодуючих кормилитерка, скитальців потіха, бурями гляних пририсай, хворих посі. Мама і тато їдуть туди, в готелі, там то є, вже договорилися, що мають її привезти вже до дороги. Нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Мир Божий, Боже благословення, Господи, Божа Мати, нехай йде на всіх дітей. Завжди перебуває серця і родина. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Амінь. Дякую. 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 Дуже дякую. Нашу
Якби не той день, 13 років назад, то ми би тут не були. Дякую, матінки Божій, що нам то місце посвятила.